Однострої закупили для бійців батальйону «Вінниця». Сотня новобранців вже склали присягу, ще 30 проходять курс молодого бійця. Кожному видали форму та взуття. Міліцейський батальйон має статус військового формування і охоронятиме громадський порядок як у місті, так і сусідніх районах. За роботу добровольцям платитимуть зарплату, розповідає Ірина Дідух. Перша сотня батальйону «Вінниця» вже сформована. Днями вона поповнила лави правоохоронців. 33 бійці урочисто склали присягу. Серед новобранців не лише молодь. Військовим на пенсії не сила сидіти вдома, коли в країні хаос. Вирішив прийти сюди, допомогти молодим хлопцям, яким тут по 19, по 20 років, передати свій досвід підготовці спецпідрозділів і самому прийняти участь в подальшому охороні громадського порядку в Україні. На вірність народові новобранці присягали в новому однострої. Їм видали форму та берці. На останній сесії облради на придбання екіпіровки для добровольців та технічне забезпечення виділили понад 3 мільйони гривень. Один з тих штрихів, який визначає статус і форму підрозділу, це наявність сніг військової форми. Тому що, по-перше, форма підтягує, робить із простої групи людей підрозділ. Ну і, звичайно, певне чим, ну, вона дисциплінізує. Військову форму видали також 30 новобранцям, які лише приступають до навчань. Попереду в них стройова, бойова підготовки та присяга. Загалом в батальйон патрульної служби спеціального призначення наберуть 200 бійців. Якщо ж бажаючих виявиться більше, в УМВС обіцяють не відмовляти. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».